Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Актору Дмитру Лалінкову в середині нульових нечувану популярність приніс один з перших україномовних серіалів «Леся плюс Рома», де він зіграв разом з Ірмою Вітовською. Через цю роль за Лалінковим закріпився імідж легковажного розумника. Та от реальний образ зовсім не відповідає екранному. Алкогольна залежність, реабілітаційний центр, життя на дві родини і врешті розлучення з дружиною. Це все було в житті знаменитого актора. А що ж зараз? Дмитро Лалінков ділиться особистим тільки з ЖВЛ. Чи залишився потяг до алкоголю для заслуженого артиста в минулому? І чи вдалося зберегти стосунки хоча б з однією коханою жінкою? Дивіться. Свою пунктуальність він давно називає недоліком. Завжди зайнятий, завжди поспішає і жити, і працювати. Я пахав, як папа Карло. Як, віддаючись професії, не втратити зв'язок із найріднішими людьми? Я був дуже нехорошим отцом. Чи можна виправити те, що, здавалось би, навіть виправданню не піддається? Це жінки, це випівка. Та чи всі згубні звички одному з найяскравіших акторів вітчизняного кінематографу Дмитрові Лалінкову вдалося побороти в житті? Я каюсь і грішу, грішу і каюсь. Життєва історія без ліричних відступів, якій не бракує драми. Просто зараз у ЖВЛ. Заслужений артист, лауреат, переможець. Професійна біографія актора Дмитра Лалінкова переповнена такими характеристиками. Та своїми творчими досягненнями він хизуватися не звик. Я оказався вдруг в этой профессии, это очень странно. Тут до сих пор не пойму, как я в ней, что я в ней делаю. Хлопець із родини спадкових музикантів і справді до акторства потрапив геть випадково. Царство небесне йому Костя Степанков, это старший син Ади Николаївни Роговцевої. Он мене позвав в дом к Аді Николаївні Кость Петровичу Степанкову, нашим великим артистам. Вони посмотрели, сказали, а чого б нет. Оказалось, у мене там какие-то проблески чего-то есть. Тими раптово відкритими проблесками Дмитро знехтувати не зміг і вирішив податися до театрального вишу. Адже до вступних іспитів його готувала сама Ада Миколаївна. Він швидко закохався у професію, та власний ілюзій щодо свого акторського майбутнього не будував. Я знав, що я буду страшно пахати і все время буду голодати. Гарувати Дмитро почав ще в університеті. Заняття, репетиції, а між ними кохання-зітхання. Та ще яке! Відхопив собі найкращу студентку на їхньому курсі – красуню Олену Стефанську. Це юність, це общая робота, общі плани, устремлення, мечти. Все это вместе вот и получилось, что мы стали мужем и женой. Она делала все для того, чтобы у меня складывалась карьера. Їхніх високих стосунків не зіпсувала навіть побутова невлаштованість. Кілька років молоде подружжя буквально мешкало в кімнатці у приміщенні театру, де обоє працювали. І от ці 8 років, і непрекаяності, що називається, совершенної, битової. Вона ніколи мені не колола цим глаза. Його пророцтво, зроблене колись самому собі, про гарувати та голодувати, невдовзі справдилося. 90-ті народження старшого сина Микити швидко познайомили Дмитра з робочим графіком 24/7. Я пахав, як папа Карло. Якщо плюсувалось якесь кіно, телевізійна якась робота, театральна робота на стороні, я все підбирав. За роботою, якій чоловік звик віддаватися сповна, повз нього проходило інше життя, непрофесійне. І десь там, у тому житті, підростав його син. Я був дуже нехорошим отцом. Я дуже мало часу уділяв дитині. У мене це якась пиль, а не батько. Це невиносимо, коли тебе твій дитина прямим текстом говорить про те, що де ж ти був. За помилки батьківства Дмитро ніколи себе не виправдовував. Та й зараз не береться. Ну так, треба було виживати, ну так, треба було працювати. Ну не завжди ж я ж працював. Ну не завжди ж треба було виживати. Іноді ж у нас було все, а все одно ж я якісь минути був десь.
Його працьовитість та відданість професії швидко давали результат. Кар'єра шла вгору. Я играл по 25-28 спектаклів в місяць. Все головні ролі. Я не играл там в масовках. Із театральних підмостків популярність актора Дмитра Лалінкова стрімко дійшла і до телеекранів. Фільми, серіали і чи не в кожному в титрах його ім'я. А ситком «Леся плюс Рома» на початку нульових дивилася вся країна. Лесько, як тобі це вдалося? Та, це не складно було. Ніфіга собі не складно, як ти його знаходила? Зйомки, гастролі, нескінченні зустрічі та інтерв'ю. І раптом неочікувана, проте радісна звістка. Він знову стане татом. Але тоді поява сина стала не єдиною зміною в сімейному житті актора. Рождення второго синочка, Ілюша, воно якраз совпало з нашим кризисом уже крайнім. Мы на расстоянии приняли совместное решение. Но это опять же тот момент, когда нету конкретной причины. Я очень долго был таким мальчишкой-разбышакой, непонимающим, ведущим себя совершенно не по-мужски. Сім'я Дмитра розпалася. Та про свої недоліки та життєві промахи актор завжди говорить відверто. Вся життя состоїть із того, моя. Із того, що я каюсь і грішу. Грішу і каюсь. Это женщины, это выпивка. У меня возникали вот эти рецидивы алкоголизма. Это страшная беда. Когда тебя просто хоп и нету. Когда папа болеет. Что если у кого-то это возникает от какой-то беды, то у меня это возникало, как у любого глупого человека, от радости. Щоб розв'язати проблему залежності, артисту довелося докласти чималих зусиль. Для этого не надо тебе не подшиваться, там, не колоться, не что там, кодироваться. Не, это я все пробовал делать. Это все до лампочки. А вот только стыд, который тебя вот как короста тебя покрывает. Грішив та каявся Лалінковий тоді, коли вів подвійне особисте життя. А та історія була, коли мені було сколько? 32, наверное, года. І вот та історія о жизни на дві сім'ї. Когда я двух чудесных, необыкновенных женщин заставил переживать и мучиться. Это же длилось не один месяц, не один год. И в результате они обе попрощались со мной и практически в один день простили меня и сказали: «Возвращайся». А я, как полное ничтожество, вернулся и туда, и туда. Знайшовши в собі сили говорити про зради, мужністю Лалінков це не вважає. Какое там мужество быть свиньей? И сказать о том, что ты свинья. И даже после этого Бог говорит: иди, ищи, тебя любить будут. И він таки знайшов ту, з якою почав усе з чистого аркуша. Але і нові його стосунки, які актор вважає своїм великим коханням, зазнали фіаско. Да, очень. Там же тоже был ребенок. Это от первого брака. Если с трех лет ребенок у тебя на руках, и ты же для него папа, никто другой. То, чего я не понимал со старшими детьми, вот я с этим ребенком, вот это для меня, я только стал папой настоящим. И я не знаю, что было тяжелее, или разрыв с его мамой, или разрыв с ребенком. Про те, що сьогодні відбувається в особистому житті, артист говорить коротко, але змістовно. Борщ предполагаемой жены на балконе сейчас не остывает. Та попри напружений сюжет його життєвої історії, назвати себе нещасливим не може. Приїжджаю к мамі, вона виходить, говорить: «Ой, Дім, я торт зробила, вона жива, у неї нічого не болить». Хто щаслив? Я. Син дзвонить з утра. Щастя – це, звісно, щастя.